приміщенні загальноосвітньої школи знаходиться меморіальний музей визначного діяча Української повстанської армії, одного із її командирів, Тараса Бульби, Боровця. На території школи знаходиться меморіальна дошка, присвячена цьому діячу. Зараз ми знаходимося в приміщенні музею і ознайомимося коротенько з його експозицією. Шановні відвідувачі, ми знаходимося в музеї історії села Бистричі, Бистрицької загальноосвітньої школи 1-3 ступені. Наш музей створений у 1985 році. Він створений руками учнів, батьків та вчителів-аматорів музейної справи нашої школи. На сьогоднішній час в музеї знаходиться понад 600 оригінальних експонатів. Наш музей за роботу по вивченню історії рідного краю, за краєзнавчу роботу, нагороджений почесним званням Народний музей. В даний момент ми знаходимося з вами біля розділу «Син землі Поліської», який присвячений засновнику і організатору Української повстанської армії, уродженцю нашого села Тарасу Бульбі Боровцю. Тарас Бульба Боровець народився в нашому селі 9 березня 1908 року. В його сім'ї було 9 дітей. Сім'я жила бідно, і тому він буквально з 14 років змушений був думати про хліб насущний і почав свою трудову біографію. Почав він учнем каменяра і згодом дійшов до директора або керівника кар'єру у селі Карпилівка. Весь цей час молодий Тарас перебував у роздумах, формував свій характер, і в кінцевому результаті він зрозумів, що для справжнього українця життєвим кредом повинна стати програма боротьби за відродження української держави. Тому не випадково його доля звела з тими людьми, які перебували в екзилі і стояли на позиціях Української Народної Республіки, яка була проголошена третім універсалом 1917 році. Ось у нас є фотокопія третього універсалу, де українська Україна проголошується Українською Народною Республікою. Саме виходячи із цих позицій і формувалася політична програма і майбутній світогляд Тараса Бульби Боровця. В 1930-32 роках під його керівництвом було створено організацію «Українське національне відродження», яка займалася культурно-освітньою діяльністю серед молоді нашого краю. До речі, принагідно зауважити, що саме кістяк Української повстанської армії становили ті люди, які пройшли свою молодість і бойове хрещення у лавах цієї організації. Тарас Бульба Боровець і його доля – це була доля непересічної особистості, тому що йому за його тривале і бурхливе, наповнене різними політичними подіями, різними ситуаціями життя, довелося бути у різних іпостасях. Він був і каменярем, і журналістом, і кооператором, і дипломатом, але найбільше він розкрився як військовий діяч. Людина, яка не мала професійної освіти, яка була самоуком, зуміла сформувати в Поліському краї на початку війни Українську повстанську армію, яка спочатку мала назву «Поліська Січ»,
чисельністю до 10 тисяч вояків. Коли почалася Друга світова війна, то Бульба-Боровець перебував на території Польщі, куди його польські власті виселили як неблагонадійно. Там він отримав завдання від президента Української Народної Республіки в екзилі Андрія Лівіцького сформувати Українську повстанську армію, наше збройне формування. Ось фотографія пізнішого періоду, 1947 році, от, на якій зображений Андрій Лівіцький і Тарас Бульба-Боровець. Це був президент Української Народної Республіки в екзилі. Цю функцію Бульба-Боровець успішно виконав, і коли почалася радянсько-німецька війна, то практично уже на території Західної України, зокрема на території нашого краю, почалося формування Української повстанчої армії. Офіційним прикриттям для формування цього збройного об'єднання була Сарненська поліція, тому що німецькі власті відкрито не дали створити таке об'єднання. Але саме ті, хто в Сарному разом із Бульбою Боровцем утворили це об'єднання Сарненської поліції, згодом якраз і вони були основними опорною силою Поліської Січі. В перші місяці війни Тарас Бульба-Боровець разом із Поліською Січчю приймав операції по знешкодженню залишків НКВД-стів і інших угрупувань, які залишилися на території краю, і приблизно на осінь 1941 року вони вже контролювали територію в районі Олевська, яка займала райони Рівненської, Житомирської і навіть областей, і навіть частину Білорусі. Ця територія – це була своєрідна Олевська республіка. Навіть окрім того, що була своя влада, була своя пошта, було організовано видання органу Поліської Січі «Гайдамак». Німці хотіли використати Поліську Січ для здійснення своїх репресивних або терористичних заходів проти єврейського населення, на що Бульба-Боровець, як справжній українець, як людина із високими загальнолюдськими цінностями, звичайно, погодитися не зміг та й не хотів. І тому німці в декретному порядку прийняли рішення про розпуск Поліської Січі. Тарас Бульба-Боровець зумів організовано, без втрат особового складу, розпустити своє збройне об'єднання з тим, щоб згодом воно відродилося і вже дійсно почало активні дії, тепер уже проти двох так званих визволителів. Як проти радянського режиму, так і проти фашистських властей. Ця боротьба була важкою, довгою, боротьба була нерівною, і в своїй книзі «Армія без держави», яка була видана в Канаді в Інституті дослідів Волині у місті Вінніпезі, він якраз описує. Та, мабуть, і назва цієї книги «Армія без держави» свідчить про драматизм ситуації, у якій довелося боротися Тарасу Бульбі-Боровцю. Армія була, але української держави не було, і надії чекати не було від кого. Трофейними винтівками, трофейними патронами довелося вести боротьбу. Якби якась була зовнішня сила, звичайно, успіх цієї боротьби був би кращий. А так, невеличке збройне формування не могло протистояти двом великим гігантським державам, це Радянському Союзу і
фашистській Німеччині. Як мудрий військовий діяч і політик, Тарас Бульба-Боровець старався йти на переговори з тим, щоб ця боротьба була менш кривавою, щоб шляхом розумних компромісів досягнути одного, єдиного – утвердити українську державу. Він йшов на переговори із більшовіцьким командуванням, зокрема із командуванням партизанського загону під командуванням Дмитра Медведєва. Він йшов на переговори із німецькими властями, і ці переговори пройшли в обійстці Степана Рудницького, це в селі Боквін, якраз проти теперішньої контори селянсько-фермерського господарства, ще цей будинок зараз є. Він йшов на переговори із польськими партизанами, але непримиренність позицій кожних із сторін, які і гадки не хотіли мати про можливість існування української держави, а також послідовна лінія, а саме лінія на утвердження української державності, якраз приводили до того, що ці переговори в кінцевому результаті залишалися безрезультатними. І Поліська Січ, або згодом Українська повстанська армія, змушена була розраховувати тільки на себе. Прикро, як на нашу думку, що не могли знайти спільної мови між собою і партизанські угрупування іншого українського діяча, це Степана Бандери. Тактичні і стратегічні розбіжності, які існували між ними, згодом переросли у відкритий конфлікт, і в кінцевому результаті змусили Тараса Бульбу-Боровця, який не хотів братовбивчої війни, братовбивчої боротьби, піти в кінцевому результаті на розпуск своєї армії. Правда, перед цим він перейменував армію, і вона стала називатись Українська Народна Революційна Армія, для того, щоб відмежуватися від збройних формувань ОУН Бандери, які, власне кажучи, і привласнили собі назву УПА. Нещодавно йшла Березна конференція на цю тематику. Вона має, можливо, дещо такий вузько-специфічний характер. Вона більш цікава для фахівців, але той факт, що не було єдності українському національному відбору Русі, є фактом очевидним, і, мабуть, навіть сьогоднішнім політикам треба вчитися і не допускати помилок минулого. В кінцевому результаті, побачивши, що боротьба проти двох тоталітарних режимів приречена в даний момент на невдачу, Тарас Бульба-Боровець приймає єдине розумне рішення. Він розпускає своє збройне формування, а сам йде на переговори у місто Рівне з тим, щоб домовитися з німцями про шляхи продовження боротьби. Але замість переговорів його заарештовують і відправляють у німецький концтабір Заксенхаузен, де йому довелося бути декілька місяців, і в кінцевому результаті його змінили західні союзники. Після нетривалого лікування, тому що концентраційний табір – це не санаторій, звичайно, він згодом зустрічається із Андрієм Девіцьким, отримує нові інструкції щодо порядку майбутніх дій, певний час перебував на території Німеччини, згодом він об'їздив практично столиці всіх європейських країн, де зустрічався із активними учасниками українського національно-визвольного руху, працював і був співробітником радіостанції «Голос Канади», працював над написанням своєї книги, яка вийшла у 1981 році, і, на превеликий жаль, автор не зміг дожити 2 місяці до видання цієї книги. Для бістричан вона цікава, написана вона у легкій, доступній формі. Ті, хто знав історію від своїх
дідусів, бабусь, від батьків. Багато знаходить у ній того, що вже було нам відомо, що лишній раз доводить, що це дійсно книга, опирається тільки на об'єктивні факти і показує історію такою, якою вона була насправді. Тарас Бульба Боровець помер 1981 році, 15 травня. Ось копія свідоцтва про смерть. А ось це урочистості на висвяченню пам'ятника на могилі Тараса Бульбу Боровця. Ось його племінниця Марія Суйжук-Лантух, яка своїм чоловіком знаходиться на кладовищі Баундбрук. Це біля Нью-Йорка, це національний пантеон, де похована більшість із представників української еміграції. Вона була декілька разів в нашій школі. Ось фотографія, коли вона черговий раз відвідувала нашу школу. Розповіла багато цікавого, дала чимало нам матеріалів. Зокрема, під час останніх відвідин, вона нам дала примірник часопису «Меч і воля», який випускав Тарас Бульба Боровець. Датується це перший примірник часопису, датується 1953 року. І коли його читає, то бачиш дійсно, що це була мудра людина, яка вірила у те, що Україна стане незалежною. І пройдуть роки, так історично колесо повернеться, і такий перебіг подій стане, що дійсно у 1991 році, 24 серпня, Україна стане суверенною незалежною державою. Ось, як ви бачите, акт, копія акту про оголошення незалежної України. І наш перший президент, земляк Леонід Макарович Кравчук. Зразу скажу, що мені довелося бути у складі дільничної виборчої комісії в цей день. І якщо понад 90% українців проголосували за і сказали так незалежності, то приємно, що 95% бістричан теж зробили, як на нашу думку, свій правильний вибір. І та ідея, ім'я якої присвятив своє життя Тарас Бульба, не пропала даром, і обов'язок нас, його вдячних нащадків, все робити для того, щоб розбудувати нашу державу і створити з неї державу європейського цивілізованого рівня, у якій би люди жили затишно, мирно, щасливо і завжди пам'ятали своє історичне коріння, оскільки ми є нащадками древніх і мудрих людей, слов'ян, і є нащадками древньої Київської Русі. Учень нашої школи, а нині Березнівського лісного коледжу, Андрій Новак, їздив у місто Київ на всеукраїнську конференцію учасників акції «Пам'ять», і там він виступав із рефератом, з дослідженням на тему дослідження бойового шляху Української повстанської армії «Поліська Січ». Ось перед вами маршрут бойового шляху УПА «Поліська Січ» 1941-45 років. Як бачимо, територія, де діяли загони Поліської Січі, охоплює Рівненську область, Житомирську область, північ Чернігівщини і навіть південні райони Білорусі. Розділ «Наше село в роки війни» представляє також матеріали про діяльність Української повстанської армії на території нашого краю. Уже видно, що на початок війни, 22 червня 41 року, уже існувала Українська повстанська армія на
базі підпільної організації «Українське національне відродження». І тому позиція тих, хто дату утворення УПА вважає 14 жовтня 1942 року, по крайній мірі, є історичною неточністю, тому що фактично УПА була заснована на базі Поліської Січі, і біля її джерел стояв не хто інший, як Тарас Бульба-Боровець. І ось тут ми бачимо на стенді коротко зроблено запис основних етапів боротьби УПА, починаючи від її виникнення і кінчаючи березнем 45-го року формування на території Німеччини Української національної армії. Зображені матеріали, які свідчать про програму Української повстанської армії. Як ми бачимо, програма має дуже такий демократичний характер. Вона орієнтується на широкі соціальні пільги. Вона стоїть поза політичними партіями і діяльністю. І дійсно, вона могла б дійсно відбивати інтереси демократичних політичних сил, які існували у тогочасній Україні. У 2000 році, у березні місяці, ми відмічали 92-гу річницю з дня народження Тараса Бульби-Боровця. Одночасно в цей день, за традицією, ми проводили День села. У нас було багато гостей із Березно, Рівно, і серед гостей була делегація правління обласної організації Народно-демократичної партії України, яка і подарувала нам зроблені в граніті фотосвітлину Тараса Бульби-Боровця. Ось вона перед вами. Пропав, є Тараса?